У Меджибіській громаді найбільше пошкодила вибухова хвиля житлові будинки, але й частково удар взяла на себе фортеця. Директор Державного історико-культурного заповідника Олег Погорілець розповідає, зараз обстежують пошкодження. 20 вікон вибито у приміщеннях. У церкві 16 століття потрощено вітражі та вирвало замки на дверях. Пошкоджено шибки вікон наших музейних експозицій, вибито замки і двері в деяких приміщеннях. На території Державного історико-культурного заповідника Межибіж 19 серпня під час удару Росії вибуховою хвилею пошкодило, зокрема, покриття даху 500-літньої вежі. Олег Погорілець каже, пошкодження вежі – це найбільші збитки для заповідника. Зірвані кріплення і, зрозуміло, є тепер небезпека, що ці листи вітром під час бурі можуть взагалі відірватися, створивши небезпеку і для людей. І, зрозуміло, що природні чинники, такі як дощі, можуть нашкодити самій будівлі. У цій громаді повибивало вікна й у навчальних закладах. Так виглядає школа. Їх пошкодило хвилею дві, каже селищний голова Олександр Ткач. За його словами, завдані збитки ще підраховують. Ми відремонтували вже стелі, ті, що попадали, замовили зараз пластикові вікна, два приміщення садочків, адмінприміщення, два будинки культури. На сьогоднішній день ми спираємося на свій місцевий бюджет, ми спираємося на обласний бюджет. Вибуховою хвилею вибило вікна, двері, пошкодило стелю будинку культури і в Дережнянській громаді. Це ми в п'ятницю мали з дітками прийти, мити, прибирати, готуватися до концерту на 24-те. Директорка будинку культури Олена Вітковська показує кімнату музей. На підлозі та експонатах тут розбите скло від вікон. Жінка каже, удар зачепив і бібліотеку в сусідньому приміщенні. Стіни покололися і вікна повипадало. Все пішло на книжки, на дитячі іграшки. У цьому селі також знесло частину даху на магазині. Зараз людям видають шифер, плівку та скло, розповідає заступник міського голови Андрій Івахов. Також пошкоджені об'єкти комунальної інфраструктури, це наші дитячі садочки, адмінбудинок в селі, лікарня наша постраждала. І також три будинки культури. Впадли стелі, побиті вікна, розкрито шифер. У місцевій церкві вже встановили вікна, які винесло вибуховою хвилею. На подвір'ї лежить вагонка, яка повпадала від удару, каже прихожанка Наталія Гайдай. В вівторі одне вікно, яке відкривалося, пошкоджене, виломане повністю. Пластик, який було підшита стеля, облетів весь. Оце вікно побите, повністю стекло вилетіло. Нагадаю, Росія вчергове атакувала Хмельниччину у ніч на 19 серпня. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.